Вітаю вас, ви дивитесь «Власні підсумки» у студії Євгенія Гулько. І сьогодні для вас тільки найгарячіші та найцікавіші новини тижня. Про те, що в Україні можлива поява спалаху дифтерії і правця, повідомив експерт Міністерства охорони здоров'я Федір Лапій на брифінгу у вівторок 23 січня в українському кризовому медіа-центрі. Експерт порекомендував українцям заздалегідь подбати про наявні щеплення. Детальніше – на власну інфо. У центрі Вінниці вночі на 24 січня потайки знесли погруддя великого кобзаря. Територію обнесли парканом, яку охороняють молодики та правоохоронці. В той же день біля паркану зібралися люди, які проти таких дій влади та вимагають повернення погруддя Тараса Шевченка на місце. Люди протестують і вдень, і вночі. Журналісти «Власної інфо» слідкують за ситуацією та ведуть прямі ефіри з місця події. У центрі Вінниці знесли пам'ятник Тарасу Шевченку і прийшли зараз активісти, вінницькі майданівці, волонтери, козаки. Кого запитаєш? Від кого? Ми повинна провинитися. Від мене запитаєш? Мене не бійся. Тому, шановні, представники поліції, які тут присутні, не приймайте участь в захисті тих злодіїв, які тут оживаються. Зараз можна побачити, невелика кількість активістів чергує. Вони чергують для того, щоб проконтролювати, що ж надалі буде відбуватися на Майдані. Погруддя Тарасу Шевченку на даний час перебуває у школі номер 22. Поставили його на табуретці в музеї Героїв Небесної Сотні. Детальніше про події навколо знесення погруддя Тараса Шевченка читайте та дивіться на сайті «Власної інфо». Журналістам «Власної інфо» стало відомо, що громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні» засудила дії міської влади щодо знесення погруддя Тараса Шевченка у Вінниці, оскільки рішення щодо місця встановлення пам'ятника має виносити громада. Так, громадська організація зробила заяву і оприлюднила її на своїй сторінці Facebook. Недопустимим для нас став спосіб, у який 24 січня було перенесено погруддя Тарасу Шевченку з Майдану Небесної Сотні до Вінницької загальноосвітньої школи номер 22, щоб почати встановлення пам'ятника загиблим героям Майдану. Ми виступаємо за чесну та відкриту процедуру прийняття рішення, яке в першу чергу відповідало б інтересам вінничан. Звернутись до міської влади Вінниці з вимогою провести місцевий референдум задля вивчення дійсного співвідношення думок щодо встановлення пам'ятного знаку «Дерево свободи». 26 січня у Вінницькій міській раді відбулась 26-та сесія. На розгляд сесії винесли 28 питань, які стосувалися економіки, спорту, освіти та комунального майна. З них 9 стосувалося питань землі. За усі ці питання депутати проголосували без обговорень. У Різному депутатка Ганна Давиденко зачитала звернення громадської організації «Родини Героїв Небесної Сотні» до Вінницької міської влади та закликала дослухатись до думки громади і провести широке громадське обговорення. У відповідь на озвучене звернення міський голова Сергій Моргунов сказав, що дивиться на питання зовсім з іншого боку. Тим же, хто з чимось не погоджується, міський голова порадив звернутися до суду. Під кінець виступу мер з упевненістю заявив, що до 20 лютого пам'ятник «Дерево свободи» стоятиме на Майдані Небесної Сотні. Детальніше читайте на сайті «Власної інфо». Гарячі події, журналістські розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на «Власну інфо». Офіс медіа-центру «Власно» знову став об'єктом чиновницької атаки. 23 січня на адресу медіа-центру на вулиці Театральній, 14, було надіслано лист за підписом начальника управління спільної комунальної власності Василя Федоришина. Телефоном Василь Федоришин прокоментував, що виселенням по тому, як мине 5 днів, займеться виконавча служба, мовляв, на те є відповідне рішення суду. Щоправда, ані дати, ані номера рішення, як і іншої інформації, чиновник не повідомив. Взагалі, наше виселення пов'язане не з тим, що ми щось пошкодили чи не заплатили коштів за оренду приміщення. Наше виселення пов'язане тільки з тим, що ми пишемо правду. Ми слідкуємо, як витрачаються бюджетні гроші, ми слідкуємо, моніторимо роботу місцевої влади. Звісно, це нікому не подобається із влади. І саме за це
вже почалися давно оці спекуляції з нашим виселенням. Останнім часом ми зрозуміли, що тиск на наші ЗМІ посилилось, тому що почалася реконструкція площі, на якій донедавна стояло погруддя Шевченка, і там зараз встановлюють дерево свободи. Звісно, нам це з вікон все видно, ми все це транслюємо в прямому ефірі, ми завжди біля людей. Інші канали цього не показують, тому саме в той самий день, коли зносили Шевченка, в той самий день нам прийшов лист, що виселяйтесь. Владі дуже невигідно, щоб ми показали правду, що насправді відбувається. Вінницьку обласну дитячу бібліотеку імені Франка виселять з центру міста. Раніше це мотивували необхідністю розширювати музей Марки, зараз кажуть, що це оптимізація. Відтак під оптимізацію потрапляють інші обласні бібліотеки. Дитячу бібліотеку планують перевести у приміщення медичної, а медичну об'єднати з бібліотекою імені Тимирязєва. Думки депутатів різняться. Одні кажуть, що не можна перевозити цінні книги, інші, що буде значна економія обласного бюджету. На сайті Вінницької обласної ради 22 січня з'явився проект рішення про організацію роботи бібліотек. Цей проект рішення з'явився на сайті Вінницької облради в день засідання депутатської комісії з питань регулювання комунальної власності та приватизації. Члени комісії додатково не вивчали питання і підтримали такий проект. Детальніше про думки та позиції різних сторін читайте на сайті «Власної інфо». «21 січня у селі Дзвони Хативрівського району в старенькому будинку, де проживала сім'я, обвалилася стеля в одній з кімнат, де спали троє дітей. На дітей 9, 6 та 4 років впало близько 10 квадратних метрів глинобетонного перекриття. Нині хата, де мешкає багатодітна родина, порожня. Батьки доглядають в лікарні дітей. У зв'язку з цим у Тиврівській районній адміністрації відбулось позачергове засідання постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де прийняли рішення допомогти багатодітній родині з лікуванням дітей та придбанням нового будинку, так як будинок, в якому проживає сім'я, старий і аварійно небезпечний. Вінницький центр професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій, який знаходиться на вулиці Гонте, 39, планують ліквідувати. Така інформація поширюється серед працівників даного навчального закладу, який, як кажуть, об'єднають з Вінницьким центром професійно-технічної освіти переробної промисловості, котрий знаходиться у мікрорайоні Тяжилів. Журналісти «Власно інфо» вирішили дослідити достовірність даної інформації, щоб спростувати чи підтвердити її. Розставити всі крапки над «і» журналістам допоміг заступник директора Департаменту освіти і науки Вінницької облдержадміністрації Валерій Бачинський, який зазначив, що міністерським указом уже створена комісія щодо питань реорганізації Вінницького центру професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Випадки вандалізму у Вінниці не поодинокі. Минулого тижня було зафіксовано декілька нових. Такий тип розваг вибрав нетверезий водій, який вночі катався на Лексусі територією Меморіалу Слави, що на Європейській площі. Завдяки запису із відеокамер його вдалося швидко знайти. Також камери засікли двох підлітків, що поблизу школи номер 6 на вулиці Стрілецькій трощили пластикову фігуру уважного школяра. Одного з хлопців поліція затримала одразу, інший втік. Водієві, що їздив пам'ятним місцем, доведеться сплатити штраф від 10 до 40 тисяч гривень, а батькам юних варварів світить за власний кошт відновити фігуру уважного школяра. Наразі фахівці підраховують суму завданих збитків. Днями у Вінниці в одному з торговельно-розважальних центрів на честь героїчних захисників Донецького аеропорту відбувся виступ оркестру. Донецьке литовище в новітній історії України стало символом мужності, незламності та професіоналізму українських воїнів-кіборгів. В рамках всеукраїнської акції пам'яті відбувся виступ зведеного оркестру Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України, які виконали музичні твори «Пам'ять» та «За честь, за славу». Вже минув третій рік, відколи українські військові залишили Донецький аеропорт. Тоді внаслідок підриву та руйнування перекриттів нового терміналу силовики не мали змогу продовжувати захищати позиції, які контролювали впродовж 242 днів.
З нагоди 99-ї річниці Дня Соборності України була організована акція «Живий ланцюг», яка символізує єдність та незалежність нашої держави. Цього року кілька десятків вінничан зібрались на центральному мосту, щоб об'єднати лівий та правий берег Південного Бугу. У заході взяли участь громадські організації, студенти та діти. «Україна була, є і буде. В єдності наша сила». Під таким лозунгом проводили захід. Люди тримали в руках жовто-блакитні стрічки та українські прапори. Захід закінчився після дружнього виконання гімну України. У День Соборності України редакція «Власної інфо» презентувала вінничанам демо-версію фільмів «Таємнича Вінниччина. Репресії 30-х років». Захід відбувся у Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат». Перед презентацією фільму глядачі стали свідками тематичного перформансу серед історичних локацій. Детальніше про презентацію читайте та дивіться відео на сайті «Власної інфо» і одноіменній сторінці у Фейсбуці. Це були власні підсумки, а ми бажаємо вам тільки продуктивних буднів та гарних новин. Зустрінемось за тиждень!